До нашої студії вже завітала людина, завітав меломан, колекціонер вінілових платівок і людина, яка знає про Кена Хенслі більше, аніж ми усі разом. Давайте познайомимося з ним поближче. Михайло Ярошенко – музикант, колекціонер вінілових платівок. Навчався у Ленінградському музичному училищі імені Модеста Мусорського по класу гітари. Там же, у Пітері, закінчив музичну академію. У армії у 1971 році в Німеччині вперше почув по радіо пісню Юрай Хіп «July Morning», і вона назавжди запала йому у душу. З тих пір став збирати платівки Юрай Хіп. Офіціальний член британського фан-клубу гурту Юрай Хіп. Доброго ранку, ми раді вас вітати у нашій студії. З чого почалася ваша любов до року? Тому що у ті часи так, рок був не особо популярний. Взагалі. Це якраз було народження рок-музики. Якщо можна, я російською мовою. Добре, добре. Неудобнее так просто буде. Рок, він как бы начинался все, как бы Битлз сейчас, это и не рок уже давно, но тем не менее в то время считалось Битлз это как бы рок, скажем так. Но потом начали появляться группы, действительно рок-группы, такие как и Pink Floyd, и Deep Purple, Uriah Heep, там Black Sabbath и много разных других. Я когда служил в армии, в 71 году как раз услышал, служил я радистом был, и радиостанция, в наушниках сидишь, ну там есть такие просветы, так сказать, в службе, и просто сидишь там, музыку ищешь какую-то. И услышал эту песню «July Morning» тогда. Она только появилась, видно, а еще, скорее всего, даже пластинки, наверное, не было. А может, уже и была. И когда я услышал эту песню, я понял, что это моя музыка. То есть, вместо того, чтобы выполнить там боевые задания, вы просто сидели и слушали музыку, так? Да. Ну, а що робити ще в армії, так? Так, на якій музиці ви виросли? У вас в дитинстві вдома було безліч музикальних інструментів, і гармошки, і гітари. І мандоліни, там були різні інструменти, звісно, батьки немного грали. Я слышав, там вечером сядуть іноді, там щось поіграли, народні там всякі пісні. Ну, мені, теж хотілося як-то приобщиться к этому делу. Я пал выбор, конечно же, на гитару сразу, хотя и на гармошке там играл, и на мандолине, но, в общем-то, гитара превалировать стала. Я пошел, так сказать, в студию сначала, потом в музыкальную школу, потом уже после армии по училище поступил, пришел, и там же академию закончил потом. Ну, учиться довго і нудно. Кстати, интересно, говорят, врач там 6 лет или сколько в основном, и уже врач, который может что-то с человеком делать. А музыка, музыкальной школы 5 лет, там, допустим, из училища 5 лет, и академия 6 лет. Получается, немерено учишься, а непонятно. А про цю музику дізналися саме у армії, так? Ви да. Взагалі могли подумати про те, що коли-небудь ви зустрінетеся особисто з людиною, яка написала ту пісню «July Morning»? Ну, тут навіть цікаво. Якщо б, допустим, літ 30, даже 30 лет назад сказали, что ты там будешь с Кеном Хенсли чуть ли не обниматься, брататься и так дальше, то ну, сказали, что да, наверное, что-то там чуть-чуть. А чему самый Юрай Хіп? Чему самый July Morning вам так сподобалось? Чем оно вас зачепило? Ну, во-первых, мелодика, очень красивая мелодия, во-первых. Интересная аранжировка, если учесть то время, і коли вона з'явилася, то це взагалі було. Якщо чесно, то рок-музиці мелодика не завжди притаманна сучасній. Ну, сучасній, да. А тоді як-то вони всі групи, в принципі, вони все-таки як би, к музиці мали відношення і по гармонії, скажімо так, і по мелодиці пісень там, і все. А Юрай Хіп, по-перше, все-таки у них вокал очень
мощный, скажу. Очень мощный и очень сложный. Потому что когда я вплотную уже столкнулся с этим, ну, когда сам решил спеть, так сказать, и сыграть эти песни, ну, с группой имеется в виду, то тогда реально оказалось, что это не так просто, как кажется на первый взгляд, когда ты слушаешь, ну да, красиво, там особо такого виртуозничания нету, но очень все красиво и очень все грамотно сделано. И это, видно, повлияло, так сказать, на выбор. Ну, в первую очередь, это мелодія. Везде присутствует мелодія. Ну, ми бачимо, у вас дуже велика колекція, так. Не лише платівок, а тут у нас є ще й компакт-диск. От я бачу такий от чудовий... Діпак. Діпак, так, від Юрая Хіп. Найлонку схоже, дивіться? Одне лице, коли позіхає, то воно так само виглядає. 100% гордіть. Я краще хочу подивитися, що тут у вас. Так, розкажіть про свою колекцію. Як довго ви її збирали і що у вас є? Фактично, як я із армії прийшов, і десь з 72-го року я вже почав шукати цю пісню. Я не знав, кстати, що це Юрай Хіп було. Просто пісню услышав. А потім начал искать, где она, кто это такой. Ну, нашел довольно, можно сказать. Вони у вас підписані, так? А это уже автографы Кен ставил мне тут. Ну, намного на плакатах, там, на пластинках. Ну, положено. А коли вперше відбулася от ваша зустріч з вашим кумиром, з Кеном Хенслі? Ну, вот когда он сюда приехал. Потому что... В Чернігові, так? Да, когда он в Чернігов приехал... Це був перший його візит в Україну взагалі? Да, ну, в Україну, да. Да. Ага. А ви також являєтесь членом британського фан-клубу гурту Юрай Хіп? Да. Як це трапилося, як ви стали? Ну, у мене в Англії є друг, да, там... Англійський товариш, так сказати. І він мені, ну, я к нему їздив, там, він сюди приїжджав, ми, ну, дружили, як би сказати, сім'ями, можна так виразитися. І він мені говорить: «Майкл, що ти тут сидиш, типа, там, це саме, давай, вже пора тобі не стати членом клубу Юрай Хіп». Говорю: «Давай, ну, це давно було». Це був, если не ошибаюсь, 95-й год. Ну, я согласился, говорю: «Давай, так, а что мне делать?» Говорит: «Да, делать, говорит, ничего особо не надо. Я, говорит, тебе все это самое, там, информацию дам туда, в этот фан-клуб. И они тебе пришлют уже потом». А чи великий фан-клуб? Багато налічує взагалі? Багато. Багато. Ну так, я даже... сотні, тисячі, да нет, десятки тисяч. Тисячі, десятки тисяч. Ага, навіть так. Полагаю, що там все так серйозно. Это ж он в Англії, то в Телфорді знаходиться, но это как бы он такой, ну, основной. Хотя в Германии тоже очень большой фан-клуб. Ну, там, что там, выдавали, они прислали вот такие штучки, вот такие значки, знаете, там всякие, всякие книжечки. Амуниция, так, фанатов. Да, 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 как фанату, прямо прицепил и пошел куда-то. А в Украине еще багато еще фанатов Кенахенства? Я не знаю, скорее всего, не, ну... Таких офіційних, як ви? Офіційних, мабуть, ну, я не знав, до сих пор я не знаю, ні з ким не общався, щоб офіційно хто-то був. Ну, ми знаємо також, що ви будучи в Британії, так, побували, так, ви побували місцях... в всіх місцях. А, Бітлз? Ну, святое діло, а як же. Бітлз – це то, з чого взагалі почалася, скажімо, дальнейшая музикальна епопея, тому що там тоже присутствует мелодия. Везде, где присутствует мелодия, где есть о чем говорить вообще-то, там мне интересно было всегда.
От зараз КН продовжує також і написання музики, і випускає якісь нові твори. Як ви відслідковуєте та чи купляєте ви його останні там так, платівки, останні диски? Ну, платівки зараз не випускають, так, зараз. А це все, от це його всі сольні, кстати, альбоми. Как. Угу. Це вже сольні? Це вже після Юрайхіп, який він повипускав. Вже... Чия творчість вам ближче? Гурту Юрайхіп чи все ж таки особисто Кен Хенслі? Ну, как бы Кен Хенсли это как бы есть такое своеобразное и олицетворение Юрайхип, в общем-то. И потому я как-то не сильно разделяю. Потому что он пишет современный Юрайхип, который сейчас играет музыку, он играет немножко другую музыку, чем та, которую я любил, можно сказать, и люблю сейчас, вот, которая на этих пластинках есть. Но Кен продолжил в таких лучших традициях юрайхиповских, такого классического юрайхипа. И я, естественно, сейчас, допустим, мне ближе Кен Хенслі, чем юрайхип. А от як ви вважаєте, чому саме вініл залишається еталоном гарної якості і звучання, і взагалі найкращим таким носієм музики? Ну, во-первых, есть такое понятие, вы, наверное, знаете, современные технологии, это стробирование, цифровые циферки бегут, так получается. А есть носители, которые пишут сплошным потоком. Это магнитная лента, там, вот, винил. И потому, конечно, современные диски, там высокая битность, там и все это разрешение, и можно услышать то, чего даже на пластинке нельзя услышать. Но пластинка больше, она больше дает реалистичное звучание, не выхолощенное, а такое, как бы, вот как на концерте мы слушаем примерно. Ну, есть там какие-то могут быть щелчки, но сейчас новые диски, сейчас же бум, так сказать, на винил. Да. И новая масса сама дисков, она уже более совершенная, и потому она более крепкая, и там, если пластиночка новая совсем, там практически щелчков, естественно, нету. Но есть вот этот объем. Вот в компакта нету этого объема. Вот вы как в зал заходите, вы сразу ощущаете какой-то, ну вот такой эфир, объем. Объем этого зала. Вот в пластинке это есть, а на компакт-диске этого нет присутствия зала. Может, его и могут сделать искусственно, но никто не делает. От ви закінчили музичну академію, займалися музикою, грали на гітарі і тому подібне. Зараз ви продовжуєте свою кар'єру, свою музичну кар'єру? Граєте чи пишете музику зараз? Ну, музику-то я писав, в принципі, ну так, для, скажімо, у шухляду, як говорять, в стол, під стол там. А так, продовжує музикальна діяльність яка? В основном какие-то концерты приглашают. Ну, как обычно, музыканты сейчас только некоторые группы, как бы, которые очень популярные там и все такое, они имеют возможность, как там Океан Эльзы, ну, к примеру, или Хардкис там, или что-нибудь еще. Они имеют возможность собрать залы и потому как бы концертные выступления делают. Ну, мы более скромные, так сказать. Мы там, допустим, мне интересно стало сделать концерт Юрайхип, ну, из песен Юрайхип. А оказалось, между прочим, когда выбирал песни, я не обращал внимания, чьи песни это. Но потом на поверку оказалось, что практически 99% это песни Кена Хенсли. Потому что он непревзойденный мелодист. Я его считаю вообще одним из лучших в мире мелодистов. На уровне Пола Маккартни, там, и, ну, в общем, людей, которые писали мелодии хорошие и хорошие аранжировки, гармонические интересные отступления. Потому вот концерт сделали концерт Юрайхіп песен. Зрозуміло. Ну що ж, дякую вам за розмову, дякую, що прийшли сьогодні до нас, показали дійсно величезну колекцію
дисків, платівок. Друзі, ми нагадуємо, що вже зовсім скоро, вже 1 жовтня до Чернігова прийде зірка світового року Кен Хенслі. Він з гурту Юрая Хіп. Ілонка тепер знає, хто це такий, можливо, сходить, послухає, і їй сподобається ця музика.